Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, що вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоб показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержать свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, любі та глядачі, сьогодні Ісус вчить своїх учнів, але також кожного з нас, як маємо давати милостиню, як маємо молитися і як маємо постити. Ці три речі, які протягом цілого Великого посту хочемо робити як вчинки милосердя для нас і для інших людей, які, можна сказати, згладять багато гріхів, закривають багато гріхів, які людина може чинити і чинить протягом усього свого життя. Але Господь сьогодні застерігає учнів і також кожного з нас, щоб ці вчинки, тобто піст, молитва та милостиня, ми, як християни, не робили на показ. Тому що є така покуса зробити якийсь вчинок чи дати милостиню і показати: дивіться, який я добрий, який я шляхетний, бо допомагаю в такий чи інший спосіб, бо даю гроші на якусь добру справу. Добре. Але чи так насправді ти це робиш для Бога чи для заспокоєння власного егоїзму? Щоб заспокоїти своє сумління, яке говорить, що щось зробив ти не так, щось в твоєму житті не ладнається, і тому хочеш якби винагородити за це, але не виходить. Господь дає учням вказівки. Коли даєш милостиню, нехай твоя права рука не знає, що робить ліва рука. Коли молишся, то зачини за собою двері і в кімнаті. Тільки ти і Господь молися, і Він тебе почує. Коли постиш, не будь смутним, не показуй людям, що постиш, але, власне, через якесь відречення, через якусь постанову, яку знає тільки ти і Господь, можеш зробити більше, ніж або змарнувати, коли буду хвалитися, що роблю це тому-то, і для того, роблю це, бо я це зможу зробити. Сам, дорогі брати, дорога сестро, я можу тільки робити одне – грішити. А з Божою допомогою можемо робити прекрасні речі, чудові речі, які ми будемо давати свідоцтво того, що кожен з нас
є улюбленою дитиною самого Бога. Кожен з нас є учнем Христа. Тож, дякуємо сьогодні Ісусові за це поучення нас, як маємо постити, як маємо давати милостиню і як маємо молитися, щоб наш Отець Небесний віддав кожному з нас. Просімо Його сьогодні, особливо під час цієї Євхаристії, щоб Він прийшов до нашого серця і навчав нас цих речей, щоб ми в тайні, в покорі і в любові до Бога та ближнього виконували ці вчинки милосердя, піст, молитву і милостиню. Амінь. Богу подяка.